На цьому місці ще вчора стояв двоповерховий будинок, де жили люди. Нині – руїни. Зранку на місці події працювали рятувальники. Було знайдено тіла 4 людей. Серед загиблих – брат місцевої жительки Вікторії, 43-річний Вадим. Тут жив брат у мене, брата жена, і син його, і тьоща жила. Я з його жінкою переписувалася в інтернеті вчора, все нормально було. Сьогодні я пішла на роботу, до мене дзвонить родичка. Каже, що дім вже розвалений. Я до них позвонила, до них 3 рази дзвонила, ніхто не відповідає. Я познала племянника, дівчинку тільки, а ще 2 я не бачила, ще не показували. У двоповерховому житловому будинку 4 квартири. Ймовірно, там перебували 10 осіб, каже заступник голови Вільнянської громади Дмитро Власенко. Попало точно в центр будинку. Будинок зруйнований повністю. Поруч розташований один. Будинки тільки так, трошки пошкоджені. І ще було 2 в інфраструктуру, 2 потрапляння. Тут сьогодні велике лихо. Мирні жителі, які просто спали. О 2 годині 50 хвилин було чутно вибухи, і ми зразу терміново почали шукати, в якому місці ці прийшли 3 прильоти. Ми зараз всі тут і якомога швидше хочемо це все підняти, розібрати, і дуже хочеться знайти живих людей. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.